Мейдан ФМ більше не мовить в Крим. Перша кримсько-татарська радіостанція не змогла погасити борги перед провайдером за ретрансляцію на окупований півострів. За словами Елінура Іслямова, гендиректора медіахолдингу АТР, куди входить радіо Мейдан, це вже друге відключення за її 16-річну історію. Перше радіостанцію відмикали російські окупанти, але у вересні 2015 року завдяки підтримці української влади та лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва відновили мовлення з Києва. За словами Елінура Іслямова, це чорний день для всього холдингу АТР. А радіо Мейдан продовжує мовити через супутник, а також на ФМ-частотах в Києві та Генічеському районі Херсонщини. Нагадаємо, через внутрішнє розпорядження Міністерства реінтеграції телеканал АТР «Ілля-Лє» та радіостанція Мейдан ФМ не може отримати фінансову підтримку. Выглядит так, что вот сегодняшнее руководство Украины допускает такие вещи, которые позволяют выключать 16-летнюю почти радиостанцию крымско-татарскую, которая вещала на Крым. Поэтому это очень печально, скорбно, но будем идти дальше. Мы будем идти дальше уже не первый раз, и мы победим. Мы вернемся в Крым. Крымско-татарский народ не раз доказывал, что мы поднимаемся из пепла, если надо. Раніше окупанти переслідували кримських татар за вивчення релігії. Тепер ще й за благодійність та допомогу сім'ям політв'язнів. Таку думку висловив родич політбранців Османа та Сейтумєра Сейтумєрових Енвер Сейтмеметов під час щомісячної зустрічі Кримської солідарності. Адвокати, правозахисники та родичі політв'язнів наголосили, що масові облави, які відбулися у лютому за 7 адресами в Бахчисараї, Сімферополі, Білогорську, в Севастопольському та Совєтському районах, відрізняються від тих, що були раніше. Людям дают большие сроки за то, что они раньше читали книги, приходили в мечеть, изучать свою религию. За это их сажали. Теперь уже стали сажать, арестовывать за то, что они помогают, за то, что они не доносят. Это абсурд. Еще что примечательно, эти обыски проходили в 4 утра. В 4 утра на моей практике вот за эти 7 лет это первый раз, когда по таким категориям дел проходят обыски именно в это время. Это показывает то, что для них больнее всего, когда их вот эти делишки вскрываются и показываются всему миру, да, не всему только Крыму, а всему миру. И люди видят, как к мирным гражданам, как к мирному народу приходят вот в масках с автоматами и еще подкидывают книги и так далее. Обшуки та затримання відбуваються прямо на очах дітей. Дружина затриманого у лютому Елінура Сейдамєтова Аджіре та дружина політв'язня Ісмета Ібрагімова Разіє розповіли, що діти важко переживають арешти батьків. Меня с детьми в одной комнате охраняли и не давали ни к чему не прикоснуться, ни выйти. Телефоны у нас всех забрали. Я хотела позвонить родителям, чтобы они забрали детей, чтобы дети не были травмированы. Мне не разрешили. Дети испугались, плакали, а они им сказали, что не бойтесь, мы снимаем кино, завтра вашего папу выпустят. Ну, естественно, это было ложью, потому что в этот же день состоялся суд. Дети перенесли сильный испуг и по сей день боятся мужчин. На глазах у детей мужчины в масках и с автоматами водили их отца из комнаты в комнату. Это психологически отразилось на детях. С их лица спала улыбка. Они на долгое время перестали воспринимать окружающую реальность. Они потеряли того, кто радовал и защищал их. Окупаційний Верховний суд Криму не дав Асану Янікову додатковий час на ознайомлення з матеріалами справи. Фігурант другої сімферопольської групи у так званій справі про тероризм називає це психологічним тиском з боку окупантів. Адвокат бранця Софія Шабанова клопотала про перегляд термінів ознайомлення з матеріалами. Каже, Яніков не встиг цього зробити, вивчаючи навіть по 1,5 томи сфабрикованої справи щоденно. Але окупаційні судді вирішили, що часу було достатньо.
Он, находясь в СИЗО Ростова-на-Дону, неоднократно писал заявление на крымско-татарском языке в суд, в прокуратуру о том, чтобы ему предоставили право ознакомиться с оставшимися материалами дела. Однако либо данные заявления не доходят до суда, либо суд игнорирует эти заявления. Он пока еще не знает. Но сейчас уже я буду обращаться и в прокуратуру, и в суд, и выяснять, доходили ли эти заявления вообще до суда, и почему на них нет ответа и нет никакого реагирования. У березні 2019 року в окупованому Криму відбулась наймасовіша облава на кримських татар. Після обшуків в селищах Кам'янка, Строгинівка та Біле були затримані 25 чоловіків. Їх ФСБ безпідставно звинуватило в тероризмі і причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Серед затриманих громадянські журналісти об'єднання «Кримська солідарність», які виїжджали до Росії для висвітлення судових процесів за політичними кримінальними справами раніше заарештованих кримських татар. Мертвий обсяг. На такому рівні тепер запаси води в Сімферопольському та Загорському сховищах, доповідає окупаційне міністерство ЖКГ Криму. Впродовж лютого, попри рясні снігопади, вони так і не поповнилися, бідкаються окупанти. Так, Сімферопольське водосховище заповнено менш ніж на 10%, а до мертвого обсягу наближається й Балановське. Воды совершенно мало, тот самый мертвый объем, который остался. И частично водохранилище пока еще во льду, в некоторых местах. Но по большому счету, вот вы видите, что ничего не прибавляется, несмотря на осадки в виде снега. Нагадування ворогу та підтримка тим, хто в окупації. Поблизу КПВВ «Каланчак» українські та кримсько-татарські активісти запустили в бік Криму 20-метровий український прапор. Величезний стяг шила волонтерка з Краматорська. Гроші на проект збирали по всій Україні через соціальні мережі. Згодом прапор перевезли до столичного Кримського дому, а звідти до Херсонщини за кілька кілометрів від окупованого Криму. На ньому сотні підписів і побажань від переселенців, військових та волонтерів. Учасники кажуть, це нагадування співвітчизникам, що день звільнення півострова обов'язково прийде. День деокупації Криму, він скоро буде. Обов'язково буде. І ми будемо робити, як свідомі громадяни України, будемо робити для цього все, щоб цей день деокупації настав якнайшвидше. 11-та бойова втрата в лютому. Внаслідок ворожого обстрілу поблизу Пищевика на Донеччині загинув морський піхотинець Сергій Мосієнко. Окупанти прицільно били по позиціях його бригади імені контр-адмірала Білинського зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів та снайперської зброї. На Приазові поблизу Водяного та Широкиного ворог відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. На тому ж напрямку російський безпілотник перелітав лінію фронту. Його вчасно знешкодили українські засоби радіоелектронної боротьби, а на всі ворожі обстріли бійці Об'єднаних сил відповідали вогнем. Крім того, за даними розвідки, окупаційні підрозділи посилено тренуються з залученням важкої артилерії, танків та зенітних систем. З підрозділами на полігонах проводяться заняття з виконанням стрільб зі стрілецького озброєння танків і бойових машин, артилерійських систем і мінометів. У ході занять тактичної підготовки особливу увагу окупанти приділяють питанню взаємодії мотострілецьких, танкових, артилерійських та зенітно-ракетних підрозділів під час дій як в обороні, так і в наступі.